Він знову притяг її до себе, ніжно, обережно, немов боячись, що вона вирветься. Та вона не виривалася. Опустивши голівку йому на плече, вона притихла в цих майже братерських обіймах. Проте Брендону не хотілося бути братом. У ньому нортувала пристрасть, яку він поки що повинен втихомирити. Він добре знав жінок, і щось підказало йому, що навіть якщо Мері була вже місяць з дружиною Людовика, проте в душі залишалася такою самою незайманою. Тому Чарльз не поспішав, розуміючи, що їй самі треба підготуватися до цього. Дивно, їх поєднувала така пристрасть, ніжність, і водночас ці двоє зараз спокійно розмовляли. Вони тихо обговорювали його новий титул, події при дворах Англії і Франції, місію Брендона. Звичайно, він ані словом не прихопився. Він не прохопився Мері про своє таємне доручення. Чарльз кохав її щиро і хотів думати, що все відбулося так тільки завдяки їхньому коханню, а не розрахункам канцлера Вулсі. Він просто повідомив їй, як залишив англійський почет в Авіньйоні, а сам поскакав уперед, бажаючи таємно зустрітися з нею, побачитися до того часу, коли це неможливо буде приховувати. «Ти дуже ризикував», – сказала Мері, ніжно потершись щокою об його плече. «Ти теж, кохана моя», – подумав він, але вголос мовив. «Я готовий ризикувати заради тебе. Ти цього варта». І це зазвичай обережний Чарльз Брендон. Ні, це палкий, жагучий, закоханий, яким вона завжди хотіла його бачити. Ці його слова, ця пристрасна хрипота в голосі збудили Мері так, що вона раптом почала тремтіти, що погано розуміючи чому. Але Брендон був досвідченішим і одразу відчув це. Повільно повернувши її обличчя до себе, він зазирнув у її розширені блискучі очі. Обличчя юної королеви було блідим, лише на вилицях виступив рум'янець. Вона розуміла, що зараз станеться, бачила це в його запальному погляді, відчуваючи навіть крізь одяг жар його тіла. Так, зараз це станеться. Мері боялася, але ще більше хотіла цього. Інакше вона б не прийшла. «Кохайте мене, мілорде!» Якось дивно, майже благально наказала вона, і Чарльз, ледь не збожеволювши від цього прохання, припав до її вуст. Це був ладний, вимогливий поцілунок. Він обпік її, змусив забути про все на світі. З цієї хвилини світ навколо почав здаватися їй ілюзорним. Не було ні королів, ані їхньої волі, їхніх наказів. Не було небезпеки і сорому, були тільки дотики губ, рук, звуки дихання, пульсації крові. Брендону дедалі важче було контролювати свою пристрасть. І водночас він намагався не поспішати. Він хотів, щоб зараз їхнього першого разу все було прекрасно, щоб не було помилок. Він брав її ніжно, як незайману, хоча й не пам'ятав, щоб його колись так божевільно вабила жінка. Він був досвідченим коханцем, Мері, зовсім невинною, але вона забула про все, насолоджувалася його пестощами. За ці довгі хвилини в його обіймах вона спробувала десятки найрізноманітніших поцілунків, від легких і дражливих до глибокого злиття губ, від якого її то зносив бровій, то охоплювала запаморочлива слабкість. Вона не помітила, як ніжно і швидко зміг роздягти її Брендон, але дуже гостро відчувала кожен дотик його рук до своєї голеної шкіри. Не помітила, коли він роздягся сам, але вигляд дужого тіла, що його вона вже бачила одного разу, зараз захопив її, особливо в мимовільному порівнянні з Людовиком. Ніякого звисаючого живота, огидних старечих складок, сильний, мужній, мускулястий. І це відчуття його губ, шкіри, його руки, його запах, чистий та солодкий, як у дитини після купання. Від природи Мері була темпераментною жінкою, з гарячою кров'ю тюдорів.
Її ночі зі старим чоловіком не викликали в ній жодних почуттів. Навіть до своєї відрази, до Лютовика, вона звикла, змирившись з тим, що плотський бік подружнього життя є найнеприємнішим його виявом. Зараз же. О, зараз! Вона забула про сором, вона вже не контролювала себе, тяглася до коханого. Їй було приємно торкатися до його тіла, щомиті відчуваючи гру м'язів під шкірою. Тепер вона сама притискалася до нього, жагуче, несамовито, немов кидаючи комусь виклик. І коли він увійшов у неї, почав рухатися, відчуття було просто неймовірне. Очі її заплющилися, тіло покірно рухалося в унісон із ним, і десь під серцем народився стогін. Ма! Вона то як сокіл ширяла у променях сонця, то провалювалася в опівнічну зоряну безодню і тільки здушено скрикувала. Вигнувшись дугою, коли у відповідь на вимогу його тіла її власне вибухнуло блаженством, що розлилося в ній, немов медове вино. Мов крізь сон, Мері почула його хрипкий вигук і відчула неймовірну радість, здогадавшись, що зробила його не менш щасливим, ніж була сама. Світ поступово повертався на своє місце. Вони досі лежали, обійнявшись, щасливі та знесилені, не відпускаючи одне одного. Мері блаженно всміхалася, думаючи, що це було прекрасно, що в її пристрасті немає нічого гріховного і ганебного, адже вона освячена коханням, вона стала його природнім продовженням. «Чарльзе, ти кохаєш мене?» Дурне запитання, але їй так хотілося почути від нього ці слова. Брендон підвів голову, посміхнувся їй якоюсь задиркуватою хлопчачою посмішкою. «Ти чудова, ти найкраща». Це було щось не те, але їй не хотілося про це думати. Вона ніжно провела рукою по його губах. «Я рада, що ми разом, коханий, навіть якщо нам доведеться розплачуватися за це, адже це буде мізерна платня». Він уже дорікав собі за те, що так забувся. Але вона була така чудова, він не чекав цього і не чекав. «Я не хочу тебе втратити», – раптом пробурмотів він, занурюючись обличчям її волосся. Вона трохи відсторонилася, виглядаючи здивованою. «Ти не втратиш мене? Хіба ми не разом?» «Всупереч усьому, я твоя, Чарльзе». Вона не зрозуміла смутку в його очах, не могла зрозуміти його сорому через те, що їхнє чудове побачення фактично було тільки наказом короля, повелінням Вулсі. Боже, якщо вона довідається, це буде жахливо. «Мері», – він відвів очі, – «моя красуня Мері, надалі нам слід бути обачнішими, не повинно бути наслідків». Вона неправильно зрозуміла його. Для неї їхня близькість була просто природним продовженням того надзвичайного почуття, що пов'язало їх. Звичайна жіноча обережність у цьому питанні відійшла на другий план. І слова Чарльза Мері сприйняла неправильно, мовляв, їм не слід довше залишатися разом, щоб не викликати підозр. Скільки вони пробули разом? Вона не знала, але за віконцем уже смеркалося. Їй варто було поспішати, піти якомога швидше, знову стати дружиною Людовика, королевою. Чарльз допоміг їй упоратися із застіпками і іншими премудрощами її вбрання, зробивши це з помітним досвідом і вправністю.
«З тебе вийшла б гарна покоївка», – засміялася Мері. «Такий досвід щодо дамського туалету. Звідки?» Він одягнув через голову сорочку, посміхнувся з безтурботністю хлопчиська. «Ваша величність, ви забуваєте, що я вже двічі був одружений?» Мері довго вовтузилася з численними кнопками на корсажі, потім ретельно сховала волосся під чіпець. Зараз вона чомусь намагалася не дивитися на нього. Звичайно, він був одружений. А ще був його роман з Маргаритою Австрійською, залицяння до Джейн і всі ці чутки про нього і Ненсі Керрю. Їй неприємно було про це згадувати. Чарльз зрозумів її настрій і притяг до себе. «Для мене існуєш тільки ти». Вони знову почали цілуватися, аж поки він майже через силу відірвав її від себе. «Іди, інакше ми знову. Я втрачаю глузд через тебе». Вона щасливо засміялася. Виходячи, Мері таки перекинула незручну підставку. І далі, сміючись, вона раптом зупинилася. «Сер Томас?» «Боже, він увесь час сидів тут. Мері не мала сил глянути йому вічі. Болин теж відвертався і повторював, що зараз піде, скаже доньці, що її величність забажала оглянути всі його меблі. Але чи вибрала щось королева?» Мері навіть розгубилася. «Вибрала? Так, здається, так. Ця низенька софа, оздоблена під барса, саме її вона роздивилася найкраще, і їй приємно буде її одержати в подарунок». Щось в інтонації її останніх слів знітило Болина ще більше. «Слухаю, міледі, як накажете. Я сьогодні ж звелю переправити її в Латурнель». Розділ 5. Листопад 1514 року. У 13-річної Анни Болейн була незграбна статура дівчинки-підлітка. По-жіночому – чарівна посмішка і чорні очі майбутньої красуні. Попри юний вік, вона мала чіпкий розум політика і чималий досвід життя при дворі. Анна розуміла, що її недаремно змусили майже 2 години просидіти в кабінеті батька, граючись із собачкою королеви, тоді як сама Мері та її батько були відсутні. Коли ж блідий і заклопотаний батько прийшов по неї, повідомивши, що її величність уже чекає на свою фрейліну в паланкіні, Анна, як не намагалася, не могла приховати своєї зацікавленості. Сер Болин уважно подивився на доньку. «Анно, дитя моє, я сподіваюся, ти достатньо розумна, щоб повідомити всім, що ви разом з королевою оглядали мої покупки, і її величність ніяк не могла зважитися, що ж вибрати». І додав уже зовсім серйозно. «Ти ж не захочеш віддати свого батька в руки катів?» У Анни забилося серце. Змова. Перше, що спало їй на думку. Друга думка була більш виваженою – інтрига. Коли ж вона опустилася на подушки паланкіна перед королевою і придивилася до її величності, дійшла зовсім іншого висновку – побачення. І найімовірніше – любовне. Відсторонений, щасливий вигляд Мері, її ледь помітно розтріпане волосся і знервованість – усе вказувало на те, що вона була з чоловіком. Але з ким? Аж ніяк не з батьком Анни. Юна фрейліна досить добре знала його. Хоча Томаса Болейна вважали привабливим чоловіком, але він був боязким жінками, надміру обережним, щоб зважитися на такий крок, і надто прагнув догоджати королеві, що вона побачила в ньому когось крім слуги. Та й прощаючись із Мері, він виглядав таким нещасним і приголомшеним, що його навряд чи можна було прийняти за щасливого коханця королеви. Анна швидше повірила б, що він виконував роль звідника. Уже наближаючись до Латурнеля, королева немов прокинулася. «Анно, чи можу я покластися на тебе? Можу довіряти?» «О, моя найласкавіша володарко, я цілком у вашому розпорядженні!» Дівчина погладила собачку, який одразу перебрався на коліна Мері. «Ми з Кирпатим залежимо від вас і готові заради вас на все. Ах, маленький хитрун!
Усі його пестять, але він любить і визнає своєю господинею тільки вас. Мені на силу вдалося втримати його. Так він рвався за вами. Зате він поволі звикає до свого розкішного нашийника, не намагається його стягти. Дурний кирпатий. Такі красиві перли на нашийнику, я б сама не відмовилася від таких. Здавалося, фрейліна просто безтурботно базікає, але Мері відчула в її останніх словах підтекст. Ця дівчинка натякала на винагороду за своє мовчання і по-своєму була права. Мері не слід забувати, що при дворі і одразу зрозуміла, що чинить правильно. Так радісно заблищали очі дівчини. Анна навіть попросила дозволу поправити зачіску її величності. У королеви волосся викладене було трохи не так, як перед від'їздом. Якщо найласкавіша пані дозволить, вона поправить їй проділ. Отже, Анна Болейн стала співучасницею королеви. Непевне, але й почесне становище – багатообіцяюче. Одержавши ввечері з рук Мері важкий мішечок з монетами, Анна одразу побігла до ювеліра і звеліла зробити собі бархатку, що оповивала б її тонку шийку. І що бархатка вся унизана була перлами. Це буде вельми елегантна прикраса, і вона допоможе приховати її маленький недолік. Дуже некрасиву велику родимку на шиї, на якій останнім часом навіть почали з'являтися волосинки. Тому модниця Анна Болейн і носила волосся розпущеним, прикриваючи пухнастими пасмами цю прикру ваду. Був у неї іще один недолік – потворний відросток на мізинці лівої руки, щось на кшталт шостого пальця, через що Анна намагалася завжди носити рукавички – а рукави не відкидати за лікті, а носити опущеними, щоб їхня мережевна облямівка прикривала п'ястя рук. Але робила вона це так витончено, що деякі придворні дами навіть почали повторювати цей фасон, називаючи його «аля Болейн». Взагалі Анна при дворі мала славу найпопулярнішої з англійських фрейлін королеви. Більше, ніж гостра на язик Анна Грей, реготуха Нанетта Дакр і мовчазна Лізі Грей, про яку останнім часом подейкували, ніби в неї бурхливий роман із другом Франциска, грубуватим Монморансі. Анна ж подобалася всім. Франциск Анголемський навіть якось сказав, що коли вона подорослішає, то чоловіки втрачатимуть через неї глузд. Ах, цей герцог Франциск! Він же так і в'ється навколо молодої королеви. Вона ж віддала перевагу комусь іншому. Кому? Анна губилася в здогадах, аж поки через день при дворі настало відомо, що в Париж прибувають англійські лицарі. А коли англійці приїхали, то Анна, скориставшись довірчою атмосферою, що встановилася між ними і нечисленним штатом англійської королеви, дещо вивідала. Один необережний паж вибовкав, що герцог Сафолк залишив кортеж трохи раніше – щоб підготувати все до їхнього приїзду в Париж. Анна все зрозуміла. Отже, Брендон. Анна Болейн терпіти його не могла ще відтоді, як при дворі регенші Маргарити, він улюбленець усіх дам, вперто не помічав її, гарненьку, розумненьку дівчинку, пестунку самої пані. Але виявилося, усе ж помічав. Тому що коли Анна доповіла Маргариті, що її коханий Брендон збирається відвідати вертихвістку Джейн Попінкорт, то щойно Чарльз довідався, хто його виказав, як одразу знайшов її, виволік в окрему кімнату і насмикав за вуха, як шкідлива цуценя. Тепер Чарльз Брендон, ясновельможний герцог Сафолкський,
знову в милості і зачаровує французький двір не гірше, ніж двір у Нідерландах. При зустрічі до Анни Брендон поставився майже доброзичливо. «А ось і ви, маленька ябедо!» Але сказано це було весело, він навіть поцілував їй руку. Праву руку. Ліву Анна ніколи не простягала. А потім Анні дозволили бути присутньою під час зустрічі пана англійського посла Сафолка з королем і королевою. Людовик прийняв його, лежачи в ліжку. У ці дні король ретельно дотримувався посту, бо вирішено було, що під час коронації Марії Англійської він виявить милість французьких королів виліковувати своїм дотиком хворих на золотуху. А для цього потрібно було суворо постувати, що, однак, несприятливо позначилося на слабкому організмі Людовика. І все ж прийом було організовано вельми урочисто. Людовик лежав на королівському ложі у дорогому вбранні, а навколо стояли всі його вищі сановники і знать. Королева сиділа біля нього у розкладному кріслі і чемно дивилася на посланця, нічим не виказуючи свого хвилювання. А от Брендон... Раніше він ніколи не бачив французького монарха, і першої миті просто сторопів. Він, звичайно, знав у Англії людей віку французького короля, капелана Фішера, єпископа Фокса, герцога Норфолка, літніх, але цілком діяльних і бадьорих чоловіків. Але Людовик XII, перед Сафолком лежав старий, хворий дідуган, на вигляд набагато старший. Мимоволі Чарльз відчув жалощі до юної Мері. І це так чітко відобразилося на його обличчі, що королева навіть захвилювалася, щоб цього не помітили й інші, насамперед сам Людовик. Але Брендон швидко опанував себе і вже за мить схилився перед старим чоловіком своєї коханки, чарівно всміхаючись. Людовик теж посміхнувся йому у відповідь, звелівши наблизитися, і навіть поцілував його в обидві щоки, а потім довго тримав за руки, розпитуючи про нашого дорогого брата Генріха, від якого він, Людовик, одержав у подарунок найбільший скарб у своєму житті. Королева за французькою традицією простягла Брендові руку для поцілунку, а за англійською підставила щоку. Проте безліч очей, які стежили за ними цієї миті, залишилися розчарованими, бо ані Мері, ані герцог Сафолк не виявили при цьому жодних почуттів, крім холодної церемонності. Томас і Анна Болейн обмінялися швидкими поглядами, немов дивуючись, як ці палкі коханці зуміли виявити таку стриманість. Потім Болейни були присутні під час обговорення королівською парою із Сафолком його дипломатичного доручення. Йшлося про війну за кастильську спадщину дружини Генріха. Ця тема мало цікавила старого Людовика, тим часом його усе ще хвилювали завоювання в Італії. Для цього король навіть просив у Генріха певну суму, і тоді він, мовляв, готовий увійти в коаліцію з Англією проти Фердинанда Іспанського. А справи в Шотландії. Тут Мері тактовно прийшла на допомогу Чарльзу, нагадавши чоловікові, що Франциск Анголемський хоче послати туди свого друга Олбані, нібито з метою надання допомоги королеві Маргарет у її протистоянні з шотландською знаттю. По суті, це поки що був єдиний пункт у договорі, щодо якого вони одразу дійшли згоди. Брендон був захоплений і здивований політичною спритністю Мері. Виходило, що юна королева виявила себе значно талановитшим дипломатом, ніж він сам. А отже, Англія недаремно сподівалася на неї. Потім розмова пішла приємнішим руслом. Почали обговорювати участь англійців у майбутньому турнірі.
Анна Болейн із тривогою помітила, як королева і Брендон, розслабившись, обмінювалися такими красномовними поглядами, що просто дивно, як це Людовик нічого не запідозрив. Коханці і самі розуміли, що ризикують, але загроза здавалася примарною. Пам'ять про минуле побачення була ще така свіжа, думки починали плутатися, і знадобилося неабияке самовладання, щоб тримати себе в руках. Пізніше, на банкеті, що його Людовик влаштував на честь гостей з Англії, їм вдалося обмінятися лише кількома фразами. «Я кохаю тебе», – прошепотіла Мері, скориставшись моментом, коли вони опинилися поруч. «Проте ти не забуваєш посміхатися мсьє Ангулему», – не дивлячись на королеву, відповів Брендон. Мері сховала за келихом радісну посмішку. «Ревнуєш?» Він зробив знак чашнику наповнити свій кубок. І коли той відійшов, відповів, дивлячись на королеву невинним, практично дівочим поглядом. «Я навіть вважаю це розумним. Краще нехай думають, що ти зачарована цим напахченим хлопцем, ніж згадують, як ти через мене противилася шлюбу з Валуа». Мері почувалася враженою, тому вдавано байдуже відгукнулася. «Що ж, тоді тобі варто почати залицятися до когось із придворних дам. Тут у Франції це просто обов'язково». І вже не в змозі приховати хвилювання, запитала. «Кого ж ти обереш, Чарльзе?» Він озирнувся. «Он та блондинка в зеленому, котра сидить наприкінці столу, цілком гідна уваги». Мері простежила за його поглядом і сполотніла. Чарльз показував на Жанну Лекок, тюльпан Франції. Ні, Мері не могла цього дозволити. Ця дама надто вродлива, тонка, граційна і з класично правильними рисами обличчя. Чудової статури, вона по праву вважалася однією з найвродливіших жінок королівства. І всі ці розмови пошепки, мовляв, у мистецтві зваби мадам Жанні немає рівних. Недарма майже рік їй вдавалося отримувати біля себе такого бабія, як Франциск. «Я тобі очі видряпаю, якщо ти залицятимешся до неї», – люто прошепотіла Мері, але помітивши, що Брендона її гнів тільки розвеселив, додала спокійно. «Окрім того, вона визнана коханка мсьє Ангулема, і цим ти одразу налаштуєш його проти себе. А от якщо ти приділиш увагу його дружині, принцесі Клодії, Боже правий, Мері, яка ти жорстока! І хіба цим я ще більш не розлючу Франциска? Ні, він буде навіть задоволений, а ти виявиш політичну передбачливість. Адже Людовик буде радий і навіть вдячний, якщо хтось буде уважний до його кульгавої доньки. Ну, вперед, мій лицарю!» Брендон скорився. Він сумлінно танцював із Клодією, говорив їй компліменти і навіть витримав неймовірно нудну розмову про перевагу вишивання жгутиком перед вишиванням хрестиком. Тим часом у сусідній кімнаті дуеня Франциска Гріньо допитував Анну Болейн. Юна фрейліна вже не раз встигла пожалкувати, що колись піддалася на вмовляння і стала його повірницею при королеві. Безперечно, він їй щедро платив, а гроші при дворі постійно потрібні. Але Гріньо платив тільки за конкретні відомості, і не могла ж Анна зрадити королеву, особливо зараз, коли зірка Мері стрімко сходила, а з нею змінювалась і кар'єра її фрейліни. Тому що подержати золото на нові сукні, Анна вирішила переказати Гріньо зміст переговорів Людовика з Брендоном, не забувши при цьому розповісти, як королева зруйнувала плани Франциска на вплив у Шотландії через Олбані. Що ж, гроші вона заробила чесно. Коли Гріньо доповів цю новину Франциску, той тільки і сказав, що Мері зробила це за вказівкою нового посла Сафолка. Він і чути не хотів пояснень Гріньо, що в цьому питанні Мері, як англійка, діяла винятково в інтересах своєї батьківщини. Ні, не може ця мила дівчинка бути таким витонченим політиком. Швидше за все винен у всьому цей джентльмен з Англії. Джентльмен, слово яке.
Що воно означає?» Франциск вимовляв англійське слово, сильно перекручуючи. «Жена Муатьє!» Виходило безглуздо. І таким же було ставлення герцога до посла. «Погляньте, він упадає за Клодією. Хто повірить, що за незграбною Клодією можна впадати?» Гріньо спостерігав за ним і розумів, що Франциск просто ревнує, і аж ніяк не до дружини. Адже чутки про зв'язок королеви із Сафолком ще були поширені при дворі. До того ж, блискучий Франциск не без підстав бачив у Брендоні суперника. Недаремно ж серед французьких дам чинився такий переполох з приїздом вродливого англійця. Наступного дня двір відбув у Сен-Дені на урочисту коронацію Марії Англійської. Людовик, старий немічний, спостерігав за урочистою церемонією зі свого алькову в соборі. До вівтаря його дружину вів перший принц королівства Франциск Анголемський. Шлейф її горностаєвої мантії несли герцог де Лонгвіль і граф Тремуль. Навколо зібралася вища знать королівства. Єпископи і абати в пишно гаптованих ризах лилися звуки урочистої літанії, виблискувало золото хрестів, і дароносець блакитними кільцями у світлі свічок плив ладан. Мері стояла навколішки перед вівтарем, і архієпископ Паризький вінчав її як королеву Франції. Вона ледь схилилася, молитовно склавши долоні, намагаючись зосередитися на цій урочистій миті і думати про коронацію, про богослужіння, що підносить її на вершину могутності та слави. Адже королева – це правителька, яка живе виключно Як він посміхався, натякаючи, що настав час уже відмовитися від обітниці стримування. І ця думка зводила на нівець усю велич коронаційної церемонії. На жаль, за ці дні вона змінилася, стала справжньою жінкою, яка впізнала силу пристрасті, радість віддавати всю себе і отримувати вже навзаєм. Сьогодні ж на неї чекало зовсім інше. Тяжка ніч – холодні жадібні руки старого, подружнє ложе, на якому, тремтячи через відразу і болісно посміхаючись, горілиць лежить вона. Щоправда, залишалася надія, що після церемонії лікування хворих і банкету Людовик сам ухилиться від виконання шлюбних обов'язків. Марно. Церемонія коронації збудила короля надміру, немовби вдихнувши в його старе хворе тіло нові сили. І він був палкий не менше, ніж першої шлюбної ночі. І все ж Луї не зміг не помітити змін, що відбулися в ній. Вона була напружена більше, ніж раніше, і якоїсь миті навіть ледь не відштовхнула його. «Що з вами, мадам? Ви стали грубою?» «Я просто стомлена. До того ж, як і більшість жінок, я найменше люблю цей бік подружніх взаємин». Попри свої погляди на те, як потрібно поводитися шляхетній дамі в момент злягання, Людовик почувався ображеним. Під час їхніх останніх нічних бесід вона була помітно лагіднішою з ним. І коли Мері знову вперлася йому в плечі руками і почала вириватися, король доволі відчутно вдарив її по пальцях. «Мадам, ви забуваєте, що і волення, і волениха є роги. Але якщо олениха намагається використовувати їх проти чоловіка, їй їх ламають». Мері почула тільки одне слово – роги. І так злякалася, що Людовик її в чомусь запідозрив, що мить затихла. А Людовик, вдовольнившись, навіть почувався винним за свою різкість. І коли королева зранку прокинулася, то, повернувши голову, побачила на подушці поруч із собою –
ніжно-рожеву троянду з довгим стеблом, оповитим намистом із перлів фантастичної краси. Вона мимоволі пошкодувала, що поводилася вночі так грубо з цим старим дитям. Троянда – це так романтично. А перли – вони чудові. Вже крутячись перед дзеркалом і прикладаючи перли до грудей, Мері подумала: цікаво, що відчуває Чарльз, знаючи, що його кохана проводить ніч зі старим дідом. Брендона вона побачила тільки на арені, коли обличчя його було напівприховане сталевими пластинами шолома. Це був день початку лицарських змагань. Франциск Анголемський, який влаштовував турнір, виявив себе в усій повноті свого організаторського таланту. За його наказом вулицю Сент-Антуан біля Ла-Турнеля перетворили на арену для двобоїв. Уздовж усієї вулиці влаштували пишні галереї для глядачів, сам майданчик засипали товстим шаром піску і закрили огорожею. Для королівської пари і вищої аристократії ложу встановили на терасі палацу Ла-Турнель, де всі могли зручно розташуватися. Коли король і королева вийшли на терасу, сурми сповістили про їхню появу, і юрбою прокотилися вітальні вигуки. «Хай живе король Людовик! Хай живе королева Марія!» Людовик був задоволений. Королева припала до душі його підданим. Гнітило старого короля інше. Стало дуже холодно. Він мерз, кутаючись у хутряний плащ, і тому звелів підставити під ноги сталеву жаровню зі зручною кришкою. «Думаю, час уже починати, Янголе мій», – з посмішкою звернувся він до дружини. «Інакше ми тут зовсім заклякнемо». Мері не відчувала холоду. Її повністю захопило дійство, що розгорнулося перед очима. Це був блискучий, надзвичайно дорогий турнір, про який заздалегідь повідомляли герольдів, і запрошення на який були розіслані багатьом європейським дворам. Тому, коли розпочався парад лицарів-учасників, перед королівською ложею проїжджали герцівники з Італії, Австрії, Німеччини, але, звичайно ж, особливу увагу привернули лицарі з Англії, країни, що споконвіку ворогувала з Францією, а тепер подарували їй таку вродливу королеву. Мері з мимовільною гордістю дивилася на них і на знайомий прапор, червоний шовк із вишитими золотими леопардами. 12 герольдів ішли під ним, сурмлячи у труби, слідом везли візок, на якому стояв воїн, вбраний святим Георгієм, найшановнішим святим англійців, і намагався вразити списом 20-футового дракона з червоного із золотом оксамиту. На втіху народу дракон сичав і звивався. Слідом їхали англійські лицарі-герцівники: Едуард Невіль, маркіз Дорсет, герцог Сафолк, її Чарльз. Турнір, як заведено, починався з видовищ, показу озброєння, коней, і Мері мимоволі розчулилася, побачивши, що її брат Генріх з цієї нагоди віддав Брендонові свою австрійську збрую воронованої сталі із золотою насічкою і з ящерками на наплічниках. А потім почався парад французьких герцівників, і юрба просто заревла від гордості і радості. Славетний Байард, войовничий Монморансі, легкий Боніве, умілий Лотрек, а головне – просто обожнюваний Франциск Анголемський. Виїзд Франциска сам по собі був видовищем. Герольди, латники, дами в античних костюмах, які розбризкують навколо себе рідке срібло, маври, що ведуть на повідцях леопардів. І нарешті сам герцог на чудовому білому жеребці у майстерно-рифленій збруї австрійського зразка, що за форму нагадує модний одяг із прорізами і буфами, але при цьому дуже міцна, зручна, адже не заважає вільно рухатися і настільки красиво вкрита позолотою, що Франциск навіть у похмурий листопадовий день сяяв, мов сонце. А як він поганяв коня, як вишукано кланявся, майже дістаючи шпори плюмажем з білого пір'я страуса.
«Ах, він неодмінно всіх переможе!» – вигукнула Маргарита Алансонська, підхоплюючись з місця і махаючи брату хусточкою. Зі свого місця Мері почула, як Людовик проборчав: «Хоч би хтось збив пиху з цього розбещеного хлопчиська!» Але Франциск показав себе досвідченим бійцем і першого дня, і другого, і третього. З кожним днем герцівників-переможців меншало, але пристрасті глядачів тільки розпалювалися. До того ж, у перші дні відбувалися тільки піші. І як же веселилися глядачі, коли то один, то інший учасник боїв вилітав із сідла, борсуючись у пилу, аж поки його не піднімали і не виносили з поля бою зброєносці. Маргарита Лансонська, виблискуючи очима, схилялася до королеви. «О, мадам, якби ви знали, як хоче Франсуа помірятися силами з герцогом Сафолком, адже він поки що єдиний з англійських лицарів не зазнав жодної поразки». Мері не відповіла, лише полум'яними очима дивилася на Чарльза. Ось він зайняв позицію навпроти грізного Монморансі, а вершники опустили списи і, пришпоривши коней, помчали назустріч один одному. Мимоволі вона щосили вчепилась у поруччя ложі. Безперечно, нинішні турніри вже не ті, що за давніх часів, і кіні вершник захищені настільки, що можливість каліцтв мінімальна. Та все ж, коли бачиш спис, спрямований на твого коханого коня, який летить щодуфу, удар, Мері радісно підскочила, побачивши, як легко Брендон вибив із сідла свого супротивника. Його вітав шквал оплесків, а англійський герцог своїм молодецтвом і майстерністю уже заслужив симпатії парижан. «Що сталося?» – повернулася Мері, помітивши біля себе незвично багато людей. «Ах, мадам!» Анна Болин опікувалася Лізі Грей, яка щойно знепритомніла. «Вона ж безтямно закохана в Монморансі. Що за дурість непритомніти, коли чоловіка вибивають із сідла на турнірі?» «А я?» – несподівано злякалася Мері. «Що станеться зі мною, якщо Франциск скине з коня Брендона?» Усі навколо тільки говорили, що про майбутній бій між двома такими вправними воїнами, як мсьє Анголем і герцог Сафолк. Але цього разу Франциску належало битися з маркізом Дорсетом. І хоча він красиво вибив із сідла англійця, певно, перемога дісталася йому важко. Герцог зненацька зойкнув і вже під'їжджаючи до кінця арени, раптом пустив спис, схиляючись у сідлі. «Він поранений! Поранений!» – схвильовано розкричалася Клодія. Королю навіть довелося її втихомирити. Бачачи, як Франциска під руки повелив призначений для нього намет, Людовик послав пажа довідатися, що сталося. Коли той повернувся і повідомив новини, король навіть зіронізував: «Ой, нашому найдорожчому зятю просто вибили пальці. Такий пестун, він так ослаб. Не хвилюйся, Клодія, це не той палець, що перешкодить йому виконувати свої подружні обов'язки». Мері сердито глянула на чоловіка. Воістину, у короля зараз тільки одне на думці. Однак, схоже, Франциск навряд чи зможе сьогодні продовжувати участь у турнірі. Навіть шкода, її Брендон втратив гідного конкурента в боротьбі за звання переможця. Знаючи Чарльза, вона зрозуміла, що той теж розчарований. Щоправда, попереду в нього ще бої з Боніве, Лотреком, а також непереможним Баярдом.
Перших двох Брендон переміг із усією майстерністю лицарського мистецтва. З бояр Думбі вийшов серйозним, і трибуни мимоволі притихли. Боярд, лицар без страху і докору, ось уже напродовж кількох років вважався одним із найдосвідченіших герцівників. У першому бою вони зійшлися із Сафолком і непохитно стояли під ударами один одного. Доскакавши до кінця арени і взявши нові списи, вершники знову помчали назустріч один одному, але тут сталася прикра випадковість. У коня Боярда раптом лопнув один із поводів вуздечки. І хоча лицар спробував скерувати його прямо, то він все-таки зробив різкий ухил вбік. У Брендона з'явилася можливість збити списом супротивника, вдаривши вбік, що відкрився. Але замість цього він підняв списи і галопом пролетів повз Боярда. Доскакавши до кінця арени, він зупинив коня і через Герольда запропонував супротивнику знову помірятися силами. Але Боярд недарма мав славу першого лицаря Франції, і він оцінив вчинок Сафолка, заявивши, що визнає себе переможеним не тільки військовим мистецтвом, але й люб'язністю англійського герцівника. Тепер Брендона могли обрати переможцем. Затамувавши подих, трибуни чекали, чи з'явиться герцог Франциск, чи зможе він прийняти виклик англійського герцога. З намету Франциска раптом вийшов Боніве, перетнув арену і, про щось перемовившись із Брендоном, зайняв місце біля нього, як зазвичай робив зброєносець. «Як він сміє?» – обурилася Маргарита такою поведінкою свого визнаного шанувальника. «Він що, втратив глузд, прийнявши бік супротивника Франсуа?» Зі свого місця Марі бачила обличчя Боніве. Зазвичай усміхнене, воно зараз було темнішим за хмару. Та ось у прорізі намету з'явилася позолочена постать в обладунках, і трибуни радісно зашуміли. Франциск поводився інакше, ніж раніше. Він не піднімав грати забрала, не красувався перед глядачами. Коли до нього підвели коня, він спокійно сів у сідло і, не змушуючи скакуна гарцювати повз трибуни, мовчки зайняв своє місце в кінці арени і взяв спис на переваги. «Певно, хворий палець йому все ж завдає болю», – гірко зітхнула віддана дружина Клодія. А Маргарита несамовито плескала в долоні, кричачи, що її брат нікому просто так не віддасть перемоги. Марі схвильовано схилилася вперед. Їй вже не було так весело і цікаво, як раніше. Їй стало страшно. Від могутньої постаті в позолочених обладунках повіяло загрозою. І королева пошкодувала, що не захопила із собою якогось амулета, що приносить успіх у боях. Бій почався швидко і розвивався стрімко. Удар. Списи розлетілися на друзки, але обидва супротивники втрималися в сідлах. Не зменшуючи темпу, вони доскокали до кінця арени, швидко прийняли з рук зброєносців нову зброю і знову метнулися назустріч один одному. Удар. Усе повторилося. Втретє не витримали коні. Коли вершники знову зійшлися, коні здивилися з голосним ржанням. Піший бій не був передбачений правилами цього дня, але супротивники виявляли бажання стятися. Пристрасті глядачів досягли критичної межі. Тут уже не йшлося про показовий виступ. Це був бій до остаточної перемоги, до першої крові. Бій, що у давні часи називався Божим судом. Навіть маршалів-розпорядників охопив азарт, і вони не переривали двобою. Боротися пішими та ще й у турнірних обладунках –
було непросто. Однак вони виявилися досить зручними, не заважали вільно рухатись, і тому лицарі билися з лютим запалом. Стояв страшний гуркіт, іскри летіли від схрещених лез, грукотіла криця лад. Якоїсь миті Франциск напосівся на Брендона з таким стрімким градом ударів, що практично загнав його в найвіддаленіший кут арени, туди, де були намети лицарів-учасників. Але Брендон, здавалося, в останню хвилину спритно ухилився і різким рухом завдав відповідного удару, розрубавши ремінь, що отримував наплічник зброї Франциска. Анголем відлетів убік, його плече заливала кров. Маргарита і Клодія закричали одночасно, вимагаючи від короля, щоб той зупинив бій, поки цей скажений англієць не скалічив спадкоємця престолу. Але сама фраза «спадкоємець престолу» налаштувала короля войовниче. Він підтримав Саффолка. «Заспокойтеся, любі дами», – посміхаючись, сказав Людовик. «Ви ж не наполягали на припиненні двобою, поки ваш Франсуа нападав на нашого гостя?» Тепер воїни билися так далеко від королівської ложі, що важко було роздивитися, що там відбувається. Раптом галереями глядачів і без того шумними прокотився крик. А маршали почали волати і махати прапорцями, вимагаючи припинення бою. Виявилося, що поки Франциск і Брендон, схрестивши мечі біля самісіньких держал, напирали один на одного, Анголем раптом відкинув свій невеликий ручний щит і, вихопивши кинджал, ударив Брендона, прагнучи влучити в щілину латного коміра. Тієї ж миті, ухиляючись, Брендон вибив меч із рук супротивника, але при цьому втратив і свій. Анголем знову націлився йому в горло кинджалом, і Брендон зробив єдине, що міг, стиснувши руку в латній рукавиці в кулак, правою рукою, що сили ударив супротивника, в грати забрала. Саффолк бився, як моряк у портовій таверні. Удар. Ще, потім ще. Грати зім'ялися, потім вилетіли у бік, і кулак поцілив незахищений отвір під забралом. Франциск упав на арену із залитим кров'ю обличчям. З усіх боків до герцівників бігли розпорядники, але Боніве відганяв їх геть, навіть піднявши один з мечів, замахнувся на них, здивувавши і добряче розваживши глядачів. З'явилися зброєносці Франциска, підхопили безпомічного герцога і майже бігцем віднесли його під укриття намету. Юрба все ще голосувала. Боніве, піймавши Брендона за налокітник, щось швидко говорив йому, поки Чарльз не вирвав руку і не пішов у бік королівської трибуни. Глядачі, оговтавшись, щосили аплодували. Англійського герцога Саффолка визнали переможцем турніру. Франциск з'явився в покоях королеви лише за кілька днів. Рука із загіпсованим великим пальцем усе ще висіла через плічнику. Але ні на плечі, ні на обличчі герцога, всупереч очікуванням, уже не лишилося жодних слідів каліцтв. «Месіре, ви билися на турнірі не за правилами», – мовила королева. «Визнаю», – знішено відповів він. «І прошу вас, якщо це можливо, помирити мене з мсьє Саффолком». Маргарита Лансонська нічого не розуміла. Бачачи, як друзі Франциска, котрі до цього відкрито ігнорували Брендона, тепер просто підлещувалися до нього. І Монморансі, і Флеранж, і Боніве. І з останнім, здавалося, у Чарльза склалися цілком дружні стосунки. З Франциском же англієць тримався стримано, хоча й прийняв від нього в подарунок розкішний костюм із золотої парчі. Мері ж була в захваті від коханого. Її очі починали сяяти, щойно з'являвся герцог Саффолк. Але тепер її рятувало те, що переможець турніру став визнаним улюбленцем французького двору. І не одна тільки Мері посміхалася йому. Усі дами і фрейліни домагалися його уваги, фліртували з ним, щебетали. Королева навіть починала ревнувати. Кликала його, і вони подовго розмовляли. Обов'язково прилюдно на очах у свідків.
Придворні куртуазні залицяння не вважалися ганебними. І співвітчизник королеви по праву визнавався її фаворитом, особливо тепер, коли Франциск, немов соромлячись чогось, відступив у тінь, припиняючи упадати біля мері, щойно з'являвся герцог Саффолк. «Що ж між вами все-таки сталося?» – запитувала мері Брендона. «Я ж бачу, що Анголем зараз надзвичайно люб'язний із тобою». Чарльз не відповідав, посміхаючись і дивлячись на неї так, що вона починала тремтіти, її охоплювало нестримне бажання усамітнитися. Вони обмінювалися кількома фразами, і у півдні мері проходила коридором у бік музичної кімнати, а Брендон навмисно опинявся там. І були пристрасні поцілунки, жагучі пестощі, зізнання, що змушують втрачати глузд. Ці таємні обійми розпалювали обох. Але що їм залишалося? Увесь двір стежив за ними. У Латурнелі постійно було надзвичайно людно. І вони збуджені, тремтячи, мов від пропасниці, змушені були розлучатися. Мері поверталася в кімнату, де співала Анна Болейн, провадила розумні бесіди Маргарита, сиділа за п'яльцями Клодія, розповідав кумедні історії Боніве і замислено гортав томик віршів Франциск. Потім вони всі разом вирушали до вечірньої меси. Увесь цей час вона жила, мов у вісні. Та ось разом із королем з'являвся Брендон, Мері дивилася на Чарльза і йшла з Людовиком. Король тепер часто і подовго засідав у раді. Це був його найперший обов'язок, настільки ж важливий, як і подружній. І він бачив, як Мері, жвава, навіть щаслива в оточенні придворних, занепадала духом, щойно вони опинялися у спальні. Так, вона була покірна, поступлива, але сумна. Зрештою, як і їхні подружні ночі. На жаль, попри її покірну допомогу, попри всі його зусилля, найчастіше аж ніяк не переможні, не було жодного натяку на те, що королева подарує йому дофіна. Так, він старий, безнадійно старий. І тепер Людовик дедалі охочіше займався державними справами, де він, як і раніше, залишався сильним, аніж виконував подружні обов'язки, після чого почувався зовсім виснаженим. Знову небо затягли дощі, сірі, нескінченні, холодні. Життя двору тепер, коли Людовик припинив розваги, остаточно перемістилося в особняк Анголемів. Там допізна грала музика, велися піднесені бесіди, відбувалися жваві ігри. Часом, щоб позбутися нудьги, Мері відвідувала Анголемів. І ці зустрічі розвіювали сумний настрій. А коли поверталася в Латурнель, одразу відвідувала чоловіка, який останнім часом розхворівся і значну частину дня проводив у ліжку. Навіть своїх радників король приймав, не стаючи з ложа. Тим часом приходу дружини Людовик завжди був щиро радий. Мері ж, щойно здоров'я короля знову розвело їх по різних спальнях, одразу стала добрішою до Людовика. Знову готувала йому цілющі зілля, подовго сиділа з ним, слухаючи його розповіді, або ж розважаючи, читала вголос, грала на гітарі, співала, влаштовувала перед королем танці, викликавши на допомогу фрейлін. Рухалася вона чудово, була струнка, легка, граційна, і хворому Людовику приємно було дивитися на неї. Більше він нічого не міг, тепер він добре це розумів. І вже спокійно ставився до того, що нерідко той чи інший з його прибічників, коли він їх кликав, був у анголемському особняку. Людовик розумів, що всі придворні прагнуть заручатися підтримкою майбутнього короля – Франциска Валуа з роду анголемів.
У ла турнелі стало зовсім тихо і порожньо. Здавалося, склалися сприятливі умови для таємних зустрічей Мері з Брендоном, особливо тепер, коли Чарльз жив з нею під одним дахом, займаючи особливі апартаменти в замку. Однак саме зараз вони зрозуміли, що за ними стежить ще пильніше. Чарльз постійно помічав надмірну уважність до своєї персони когось із лакеїв, слуг, навіть пажів. Що ж стосується Мері, то від неї ні на крок не відставала баронеса Домон або ж її подруга пані Деневер. А останнім часом навіть Клодія переїхала в Ла Турнель, посилаючись на сварку з Франциском і бажання бути ближче до батька, насправді ж виконуючи наказ чоловіка встановити при Мері безперервне чергування. «О, ця маленька пасербиця-шпигунка! Вона була така стримана і така нав'язлива! Вона приєднувалася до Мері, коли та виходила на прогулянку, читала разом з нею, вишивала, і навіть спальня її була двері в двері зі спальнею королеви Марії». Клодія терпіла дратівливість мачухи і плакала доти, поки Мері ставало ніяково. І вона першою не поспішала з примиренням. Адже що така Клодія? Вона повністю підпорядкована волі чоловіка, який, посилаючись на потребу стеження, просто позбувся її. Навіть не сам Франциск, а Гріньо. Мері незабаром зрозуміла, якою владою користується цей мовчазний і начебто непомітний гувернер Анголемів, котрий останнім часом теж практично переселився в Ла Турнель. Так, їм із Чарльзом доводилося поводитися обережно, цуратися одне одного, адже обоє розуміли, що при зустрічах виказують себе з головою. А як їм кортіло кинутися в обійми один одного? Мері постійно мучилася, коли Чарльза не було поруч, не могла думати ні про кого, крім нього. Її ніщо не могло розвеселити. Вона заздрила своїй фрейліні Лізі Грей, яка мала більшу волю і могла спокійно зустрічатися зі своїм любим Монморансі. І щоночі, загорнувшись у широкий блакитний плащ, залишала апартаменти королеви, ідучи на побачення. Щоправда, останнім часом Лізі Грей припинила опівнічні прогулянки, стала знервованою, а очі її почервоніли від сліз. Зазвичай стримана, вона ще більше замкнулася в собі. А через те, що в Мері були власні клопоти, вона й не намагалася поцікавитися проблемами англійської фрейліни. Не звертала уваги на те, як перешіптувалися члени її почту. Та вже згодом її почала дратувати повільність і неуважність Лізі Грей. «Що з тобою коїться врешті-решт?» Якось нагримала на дівчину Мері, коли та, сидячи на підлозі і пришиваючи до її сукні перлину, раптом зламала голку і, рвучко висмикуючи її, відірвала край тасьми. Лізі не відповідала, але її блакитні очі наповнилися сльозами. Мері, вперше уважно придивившись до неї, помітила змарніле, біле, мов полотно, обличчя фрейліни, темні коли під очима. Її невдоволення незграбністю міс Лізі раптом змінилося недоброю підозрою. Вона жестом наказала своїм дамам і камеристкам вийти, залишивши тільки Лізі. «Я сподіваюся, ти не збираєшся потішити мене повідомленням про те, що вагітна?» Королева зрозуміла, що права, коли Лізі замість відповіді голосно розплакалася. Пожалівши фрейліну, вона обійняла її, почала втішати. «Адже це Ан де Монморансі, чи не так?» «Ну, тоді справу ще можна залагодити. Я звелю Франциску вплинути на нього. Франциск завжди дуже добре до жінок, і він змусить Монморансі...» Її слова перервало сповнене розпачу голосне ридання Лізі. У фреліни почалася справжнісінька істерика. Мері довелося дати їй води, а потім ще кілька разів сильно струснути, щоб ця зазвичай спокійна і стримана дівчина нарешті опанувала себе. «О, міледі!» – ще схлипуючи і затинаючись від плачу, почала Лізі. «Я ж уже сама говорила з Анном. Я думала, що він кохає мене. Навіть сама сказала, що Грей достатньо знатне прізвище, і він не принизить себе цим шлюбом.
Він. Яким же він одразу став грубим і гордовитим зі мною? Сказав, що заручений зі шляхетною дівчиною з роду Руганів і ні за що не розірве ці заручини через повію, яка була настільки необережною, що завагітніла і тепер намагається нав'язатися йому. О, небо! Виходить, що для нього я просто одна з цих придворних дівок. Я ж поступилася. Я так кохала його. Що ж тепер зі мною буде? Мене зганьбили, збезчестили. Моя родина не прийме мене. А Ан ледь не побив мене, коли я погрожувала йому скандалом. І все ж його ще можна змусити. Якось невпевнено почала Мері. Хоча сама розуміла, що якщо грубувати джигун Ан де Монморансі такий, як каже Лізі, то зробити це буде дуже складно. Та й не принесе це дівчині щастя у шлюбі. «Із твого становища є тільки два виходи», – по-діловому спокійно почала Мері. «По-перше, ми зможемо залагодити скандал, якщо спішно віддамо тебе заміж за когось, хто нижчий за рангом. Зазвичай саме так чинять у ситуації, що склалася». «О, ні, ваша величносте», – відсахнулася Лізі і додала з дивною усмішкою жаху і гідності. «Я ж Грей!» «Чогось ти не думала про це, люба моя, коли бігала на побачення?» Дещо роздратовано подумала Мері, але вголос нічого не сказала. Адже вона розуміла Лізі, розуміла її жагуче бажання кинутися в обійми коханого. Вона сама була такою, як ця дівчина, але її Чарльз, дякувати Богу, відрізнявся від Монморансі. «Лізі, ти не зможеш залишатися при мені, якщо вирішила народжувати», – почала Мері, усе ще не в змозі назвати другий вихід. Але Лізі Грей сама все розуміла і сама вимовила те, що не зважилася запропонувати їй королева. «Треба витравити плід». Королева подивилася на неї зі страхом і жалощами. Ця молода жінка готова врятувати своє добре ім'я, врятувати честь і репутацію однієї з Греїв, навіть ризикуючи життям, погоджуючись на болісну і небезпечну операцію. Того ж дня Мері поговорила зі своїм лікарем Джонатаном Холлом, який залишився з нею після від'їзду леді Гілфорд. Останнім часом Мері Мажені спілкувалася з ним, за нею доглядали французькі медики. Але Джонатан Холл був її другом ще з часів заслання в Хоглі, і вона могла йому довіряти. Він заспокоїв Мері. З'ясувалося, що в Парижі, особливо в оточенні двору, повнісінько повитухи акушерок, послугами яких доволі часто користуються придворні дами. Джонатан зобов'язався влаштувати все таємно і швидко, і вже наступного ранку пішов разом із Лізі в місто. Повернулися ж вони лише надвечір. На Лізі страшно було глянути. А рухалася вона зі швидкістю равлика. На обличчя ні кровинки, очі тьмяні, а губи повкусані до крові. Вона намагалася бадьоритися, повідомивши, що жінка, до якої вони звернулися, виявилася досвідченою особою. Все зробила як слід і навіть пообіцяла Фрейліні, що в тієї ще будуть діти. Однак, дивлячись на неї, Мері з жахом усвідомила, що сама б вона ні за що не зважилася на такий крок. Стан Лізі, попри всі її спроби триматися, міг викликати підозри, а тому королева запропонувала їй провести ніч у її спальні, хоча останнім часом це місце майже завжди залишалося за Анною Болейн. У спальні королеви обов'язково повинна була ночувати одна з її фрейлін. І вже згодом дивлячись на перекинутий через спинку стільця блакитний плащ Лізі, Мері зненацька зрозуміла, як вона може зустрітися з Брендоном. Адже багато хто знав цей плащ, багато хто бачив, як Лізі Грей вислизала вночі з покою королеви. Мері напоїла фрейліну теплим вином із прянощами, щоб до тієї швидше повернулися сили після втрати крові. Дівчина дивилася на королеву вологими від надміру почуттів очима і цілувала їй руки. «О, міледі, моя королево, я так вдячна вам! Всього мого життя не вистачить, щоб віддячити вам!» І тоді Мері, набравшись хоробрості, сказала, що Лізі,
Щоб віддячити їй, варто тільки позичити свій плащ. Фрейліна все зрозуміла. Мері розпочинала небезпечну гру, настільки небезпечну, що... Але вона не могла відмовити. Наступного дня придворні звернули увагу на те, що міс Лізі Грей про щось довго розмовляла у віддаленій кімнаті з Чарльзом Брендоном. А вночі, хоча королева і залишила її чергувати у своїй спальні, після опівночі, низько насунувши на очі великого блакитного каптура, вийшла з її апартаментів. Дівчина промайнула порожнім темним коридором, де тільки відблиски каганців відбивалися в чорно-білій мармуровій підлозі. І стояли в кожному проході, може від статуї, постаті охоронців-швейцарів у своєму немислимому яскравому вбранні. У кімнаті для фрейлін Анна Болейн зауважила сестрі Лізі Анні Грей. «Про що тільки думає твоя сестра? Французький двір остаточно розбистив її. Спочатку Монморансі, а сьогодні я не здивуюся, якщо стане відомо, що вона зустрічалася з Брендоном. Але це все ж краще, ніж твої побачення з цим вусатим тарганом С'єгріньо», – відбила удар міс Грей. Анну злякала перспектива того, що хтось може подумати, буцімто її пов'язують із Гріньо зовсім не ті стосунки, які були насправді. «Та краще вже нехай думають так, ніж дізнаються, що вона шпигує для гувернера герцога Ангулемського. І як би їй не було незручно, вона першою зам'яла розмову, бавлячись з Кирпатим, котрий несподівано почав шкрябати в двері, намагаючись відчинити їх і вислизнути слідом за Лізі. «І що це з псом?» Зазвичай він не обдарував своєю увагою цю фрейліну. Але згодом саме неспокійна поведінка собачки наштовхнула дівчину на небезпечний здогад. Вона навіть злякалася і ще довго крутилася в ліжку, міцно притискаючи до себе Кирпатого, поки той не заспокоївся і не затих. Фрейліни теж незабаром заснули. Лише Анна не стуляла очей. Вона чула, як у сусідній кімнаті голосно хропе баронеса Дюмон, щось бурмоче у вісні мадам Невер. «Теж мені охоронці», – думала Анна. Згодом вона встала, в самій сорочці, навшпиньки, пробігла через кімнату фрейлін і тихенько відхилила стулку дверей у покої королеви. Схоже, що королева спить. Полум'я каміна відкидало відблиски на ложе з напівзапнутим шовковим запинлом. Анна побачила закинуту за голову руку мереживну облямівку нічного чіпця. Ліжко чергової фрейліни стояло в куті, і Анна Болейн зі свого місця не могла його добре роздивитися. Але ж Лізі пішла, і вже забираючись причинити двері, майже заспокоївшись, Анна раптом звернула увагу на щось, що дало їй підстави припустити. У королівському ложі спить зовсім не Мері. Довге пасмо волосся, що вибилося з-під чіпця, мало зовсім інший відтінок, ніж у королеви. Це був не медово-золотавий, майже рудуватий колір волосся Мері Тюдор, а швидше попелясто-русявий, як у Лізі Грей. Поки що це за... Наступного дня королева виглядала ледь стомленою, але задоволеною. Вона не помічала допитливих обережних поглядів Анни Болейн. Цієї ночі їхнє кохання з Брендоном було таким довгоочікуваним і жагучим. Зустрівшись у порожньому крилі палацу, вони кохалися палко і несамовито. Вузька кімнатка, заставлена старими меблями, тюками і шухлядами – вузький тапчан у куті, де вони зухвало й радісно віддавалися плотським радощам. Мері повністю довіряла Брендону. В ній вже не було сором'язливості. Вона знала, що прекрасна, що він милується нею. А те, що відчувала в обіймах того, кого сама обрала, дарувало їй
найгострішу насолоду. Вона дивувалася, як Брендон міг бути таким обережним з нею. Переривати насолоду, щоб вона не завагітніла від нього, і була вдячна йому за цю турботу. Але сама із собою нічого вдіяти не могла. Ледь віддихавшись, знову лащилася до нього, насолоджуючись його дотиками, відчуттям його твердих долонь на своїй шкірі, його пестощами і поцілунками. «Ти маленька безсоромниця!» – шепотів він, милуючись її запальною чуттєвістю і майже задихаючись. «Але яка ти чудова!» Їхня пристрасть приховувала в собі небезпеку, заборону, але саме це надавало їй такої запаморочливої гостроти і шаленства. І як же важко було розлучитися, а потім у день відводити очі, стримувати тремтіння в голосі. Вони зустрілися наступної ночі. І наступної. Дні ж були нестерпні. Мері відчувала, що починає тремтіти вже при його появі. А коли Чарльз спілкувався з іншими жінками, скажено ревнувала. Навіть до Клодії. Коли ж до двору у справах прибув адвокат Дізоме, як завжди разом зі своєю красунею, дружиною Жанною, і Мері побачила, як Чарльз розмовляє з цією високою стрункою білявкою, ревнощі немов обпекли її. Королева, забувши про все, наздогнала його на прогулянці і зажадала пояснень. Брендон обережно озирнувся. «Пізніше ми поговоримо про все вночі, у нашій кімнаті». Вона на силу дочекалася належної години. Та щойно Брендон, жагуче нетерплячий, схопив її в обійми, забула про всі підозри. Він кохав її. Вона відчувала це, знала. Хоча Чарльз ще жодного разу не вимовив цих таких бажаних слів зізнання. Брендон справді був захоплений і неймовірно щасливий. Але на відміну від Мері, він не втрачав здорового глузду і першим звернув увагу на дивний сторонній звук у порожній галереї палацу «Ла Турнель». Відірвавшись від Мері, герцог жестом змусив її зачаїтися і прислухатися. Гавкав собачка королеви. Тонке дзявкання голосною луною поширювалося під величезними склепіннями. Мері прийшла до тями першою. «Це мій Карпатий, нестерпний пес. Напевно, він побіг за мною. Боже, він може виказати нас!» Обоє зрозуміли, що побачення негайно потрібно припинити. Швидко вдягнувшись, Брендон першим вислизнув у порожній коридор. Карпатий самотньо блукав під склепіннями, підмітаючи довгою шерстю глянцеві плити підлоги. На Брендона цуцик глухо загарчав, але впізнавши у другій постаті, загорнутій у блакитний плащ, свою господиню, кинувся до неї, радісно заскавчав, і затих тільки після того, як вона взяла його на руки. Брендон вдивлявся в морок склепінчастого проходу, не спускаючи долоні з руків'я кинджала. Якщо їх хтось вистежив, він міг лише єдиним способом запобігти лиху – вбити шпигуна. Але, здавалося, все було тихо, і закохані обережно вийшли у велику галерею, де ледь помітно сіріли високі силуети готичних вікон, і в самому її кінці горів смолоскип, біля якого стояли на варті байдужі до всього швейцарці. Чарльз зробив Мері знак, що вона може йти, прошепотівши, що буде ліпше, якщо вони кілька днів не зустрічатимуться. Марі сама розуміла це, але серце її мимоволі наповнилося смутком. Останній прощальний поцілунок. Цей поцілунок Чарльза вона випила немов подорожній, який гине від спраги. Знову розлука. Обридлі обов'язки, турботи про Людовика, довгі години благочестивих бесід і вишивання із Клодією. Нудьга. Як же нудно бути королевою. Вони розсталися, так і не помітивши маленької постаті Анни Болейн, яка злилася зі стіною за виступом каміна. І навіть коли вони пішли, Фрейліна ще довго не зважувалася залишити свою схованку. Вона боялася того, про що дізналася. Побачила. Ах, краще б цікавість, заздрість до Лізі, котру королева наблизила до себе,
не штовхнули її на це підглядання. Це її підсвідомий азарт, бажання ризикнути. І навіщо вона тільки випустила Кирпатого? Навіщо йшла за ним? Маленький пес, не мисливський шукач, він незабаром втратив слід, почав дзявкати, безпомічно кружляючи порожніми переходами. Добре, що Анна поспішила сховатися. І ось тепер вона володіє таємницею королеви. Такою таємницею, через яку, якби Мері її запідозрила в чомусь, то, не зволікаючи ані хвилини, позбавила б Анну місця, відправила б в заслання, якщо не знайшла б причини, щоб просто кинути в катівню. Наступного дня Анна поводилася з королевою особливо запобігливо і мило, вдаючи повну невинність, коли та строго розпитувала свій штат про те, хто випустив з її апартаментів Кирпатого. На Анну королева поглядала особливо недовірливо, знаючи, що пес, крім неї самої, визнає тільки міс Болейн. Дівчина злякалася, адже королева була, як і раніше, надзвичайно популярною. Людовик ставився до неї побожно, знать схилялася. Обмовся про що-небудь Анна, і вона враз втратить усе, чого досягла. Тим часом, що було для неї важливіше, ніж місце біля її величності? Хіба що життя? Залишався ще месір Гріньо, який постійно щось вивідував, стежив, підглядав. Та він був людиною герцога Ангулемського. Анна ж залежала від Англії.